Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Добрий день! Слава Україні! Героям слава! Так, я радий вас вітати на конкурсі знавців козацької історії. Завдання для вас наступне. Так, от. Завдання наступне. Даємо ми вам 20 питань, даємо чорновичок, пишете один і відповідь, яку ви знаєте. Питання може мати одну. Будь ласка, підходьте. Колективно працюють усі, підказують, всі разом зробите. Самостійна робота, але гурто. Yeah.
січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Якщо ви зараз по вашому крику, ми оприділимо, чи гарне змагання, чи ні. Якщо мовчите, або то не гарне змагання, не треба їх більше проводити. Якщо тільки не пищіть, щоб стіни не трасили. Дякую. Ну, ще хотів би подякувати, ви всі, мабуть, всі вже покушували, попробували пиріжки, правда? Я вас дуже би хотів попросити, особливо учні, які закінчують 9 клас, це нам посприяли як волонтерська допомога дирекція ліцею Скалацького. Ну, раніше ви знаєте, професійно технічні учні. Там підприємців, так, підприємців в першу чергу. Ну, а це буде все, я думаю. Я зачитую зразу вам результати всіх змагань. Потім представники залишаться і поцікавляться, які місця зайняли на яких етапах. Для того, щоб підвести підсумок і продовжити тренуватися. Вибрала команда Остапівської загальноосвітньої школи перших третіх ступенів. Друге місце вибрала команда, дуже вперта команда. І представник вперти, що ми готувалися ще й минулого року, повірте, ми мали минулого року. Це Тетяна Магдалівської школи за активну участь. Такою самою грамотою нагороджується колісник Тарас, учень Староскаланський за перші третій ступені. Такою самою грамотою нагородиться учень Скалацької загальноосвітньої школи, самі молодші нашій команді, депутат Сергій. Нагороджується Гаврилюк Микола, Новосілківська ЗОШ першої другої ступені. Оля. Степа. А ну сюди.
Добре. І такою самою грамотою нагороджує Західна Валентина Новосілківська з першої другої ступені.